23 жовтня на телеканалі АТР триває прямий ефір. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І я вже рада вітати гостя моєї студії. Це позафракційний народний депутат України Борислав Береза. Пане Бориславе, вітаю вас. Вітаю вас. Ну і, власне, сьогодні маємо багато тем до обговорення. Будемо говорити про жахливу ДТП у Харкові, про те, як минув попередній пленарний тиждень у Верховній Раді України. Звичайно, повернемося до подій у ПАРЄ. Давайте починати. Пане Бориславе, власне, щодо Харківської ДТП. Наразі тривається досудове розслідування і, власне, які заспокійливо приймала Зайцева, зараз намагаються з'ясувати правоохоронці і експерти, оскільки у її крові були знайдені опіати. Як гадаєте, все ж таки, вона дійсно була під дією заспокійливих, чи ми можемо говорити про те, що у нас мають бути підозри, можуть бути підозри щодо того, що дівчина була в певному стані під час керування авто, судячи з тих відео, які ми могли побачити з вами? Я не хочу гадати, я хочу дочекатися, що скажуть слідчі органи. Більше того, я знаю, що проводиться ще одна експертиза, але наполягаю на тому, що, як відомо, аналізи в неї були взяти до тої пори, як вона щось приймала. Це по-перше. По-друге, кількість речовини в організмі Зайцевої була такою, що не може бути опіати. Кількість речовини саме з опіатів не може бути такою, якою вона могла отримати, якщо б приймала якісь ліки. Тому зараз ми можемо казати про те, що йде намагання вивести її з-під удару. Це по-перше. По-друге, якщо ви дивилися за засіданням, яке відбувалося в Харкові, то ви бачили, як зніяковів адвокат, коли почув про будь-які опіати, взагалі він дуже був здивований. Тому вважаю, що це таке, знаєте, одне з намагань адвоката, захисту, для того, щоб вивести з-під удару і для того, щоб якось намагатися оправдати. Все ж таки зараз залишається незрозумілою ситуацією з водієм другого автомобіля, так, Volkswagen Touareg, тому що захист і родина Зайцевої вважають, що у ДТП винний саме він. Ви писали на своїй сторінці у Фейсбуці, я певно, що переглядали відеоматеріали щодо цієї ДТП. От ваша позиція яка з цього боку? Хто все ж таки порушив першочергово правила дорожнього руху, що потягнуло за собою таку трагедію? Не народний депутат України, не така поважна ведуча телеканалу АТР, як ви, не можете робити висновки, бо ми не маємо компетенції. У нас є слідчі органи, у нас є експертизи, експерти, фахівці, які повинні нам про це сказати. Але в мене є така інформація, що керуючий Volkswagen водій може змінити свій статус свідка, який на інший. Коли це з'явиться, коли ця інформація з'явиться, побачимо, але чекаємо на експертизу. Саме після цієї експертизи можна що сказати. І все ж хочу сказати, що експерти, коли роздивлялися це відео, і коли вони розраховували, з якої швидкості їхав Touareg, якої швидкості їхав Lexus Зайцевої та інше, казали, що якщо б вона не порушила ПДД і не виїхала на червоне світло, то цієї аварії не було б. Тому казати про те, що вона невинна, ми не можемо, по-перше. По-друге, казати про те, що вона не порушувала правила теж. І казати про те, що її вини немає, про це ніхто взагалі не може казати. Взагалі мене обурює інше. Коли її запитали, чи вважаєте ви себе винною, вона сказала ні. Я хочу сказати, що якщо людина коли людина не проявляє каяття, взагалі не визнає свої провини, про що це каже? Про те, що вона не розуміє, що вона накоїла. Так, вона не розуміє. Більше того, до останньої миті вона не вірила в те, що вона взагалі сяде на лаву підсудних, вона не вірила, що вона піде за грати на 60 діб. Це для неї було все таке, знаєте, вона зрозуміла, так, знов 250 гривень, ще щось. Чи може там її родичі її викупять, ще щось. Вона не вірила. Але, розумієте, треба всім нам запам'ятати, що касти недоторканих в Україні не буде. Так, це буде важко, це буде не швидко, але це починається. І сподіваюся, що те, що відбувається зараз в Харкові, до якого увага прикута не тільки в Україні. Знаєте, що про харківську трагедію написали в Польщі, в Америці, в Ізраїлі, майже у всій Європі. Мене це взагалі не радує. Тому я хочу сказати, що дивлячись на цю ситуацію, я можу сказати, що сподіваюся, що судді
почнуть виносити законні рішення, а не ґрунтуючись на якихось мотиваціях чи яких персональних уподобаннях. Ви сказали про те, що Зайцеву зараз намагаються вивести з-під удару. Ми вже бачили таке. Давайте згадаємо ситуацію з Толстошевим, який насмерть забив жінку, коли врізався у стоматологію. Давайте згадаємо Ростислава Храпачевського, який мчав на БМВ від поліцейських, внаслідок чого загинув молодий хлопець, саме тому, що він не зупинявся. Він так само, також згадаємо, це дуже важливо, він був під дією наркотичних речовин. Давайте згадаємо Демінського, львівського бізнесмена, який втік після того, як скоїв смертельне ДТП, у якому загинула молода 31-річна жінка. По Демінському єдине є питання, що поки і МВС мовчить, ніхто не може. А єдине, що доведено, що та людина, яка сказала, що вона була за кермом не була, тому що її речовина на подушці безпеки не була знайдена. Але хіба невинна людина тікала б з країни? Ви знаєте, я можу сказати, що давайте почекаємо, хто ми з вами, судді чи ні. Я вірю тільки в експертизу. Я хочу, щоб пан Демінський надав своє ДНК для того, щоб можна було провести експертизу. Але те, що він не дає своє ДНК, дійсно, наводить на дуже неприємний роздум. Але якщо ми повертаємося, ми не беремо зараз до уваги так Демінського, по якому ще немає доведено його провини, повертаємося до Толстошева і Храпачевського, ми бачимо, що жоден з цих юнаків не поніс покарання. І так само ви кажете зараз, ми бачимо, що можуть вивести з-під удару Зайцеву. Що тоді нам потрібно робити з нашою правоохоронною системою, можливо, з судовою системою, для того, щоб дійсно за такі злочини люди відповідали? Я спілкувався з експертами. Вони кажуть про те, що треба робити правила більш жорсткими. Це, по-перше, покарання більш жорстким. І в найближчий час ми побачимо, як стає дійсно жорстким покарання за порушення ПДД. В найближчий час будуть зміни в правилах дорожнього руху. І головне, що ми теж з паном Ємцем розробили дуже швидко законопроект, який подали. І там є такий момент, що коли людина, яка вже порушила неодноразово правила, вона позбавляється на великий термін своїх прав водійських. Але якщо вона сіла за руль без цих прав, тоді вона йде на лаву підсудних, а потім на строк, на дуже великий строк, який виносить суд. Підвищення штрафів допоможе уникати таких ситуацій чи ні? Тільки те, що треба відправляти за грати. Виключно це. Страх, знаєте так, коли люди будуть жахатися того, що вони не скоїли, а те, що може буде з ним далі статися, тоді щось буде. Мені казали ті експерти, які спілкувалися з Зайцевою, що жах перед в'язницею для неї найвеличніший. Не те, що вона зробила, а жах в'язниці. Вона розуміє, що свої найкращі роки вона може провести там. Оцього вони бояться. Оцього вони повинні боятися. Але не після скоєння злочину, а до того. Тому що коли є безкарність, тоді ми бачимо, що злочин один, другий, третій, і ніхто не зупиняється. По Толстошеву те ж саме. Я впевнений, що те, що ми бачили, це маніпулювання. Але я вірю в те, що рано чи пізно це повинно закінчитись. Тому що хочу, щоб всі зрозуміли. Я ходжу по вулицям. Моя дружина ходить, мої діти, мої рідні та близькі. І я розумію, що стоячи біля пішохідного переходу, я можу також втрапитись в таку ситуацію. Тому саме я і хочу, щоб змінилися правила. Тому я і хочу, щоб були покарані ті, хто порушують правила. Для мене це принципова річ, тому що я живу як всі люди, і я хочу, щоб я не став наступною жертвою. Так, для мене це важливо. Як підвищувати культуру водіння? Тому що от ви говорите про те, що так страх перед штрафом, він нічого у порівнянні перед страхом в'язниці. Так, як можливо підвищувати реальну культуру водіння українських автомобілістів, оскільки для багатьох це норма проїжджати на червоне світло, для багатьох це норма не пропускати пішоходів на пішохідних переходах. Найближчий час буде внесені зміни, ви побачите. Це буде покарання і грошове, і позбавлення водійських прав, і позбавлення автівки. Але я вважаю, що нам також треба йти шляхом, який є вже в Європі, коли є випробувальний термін, коли молодий водій отримує права, і якщо він скоїть яке порушення
2-3 роки після того, як він отримав їх, він позбувається прав. На 10 чи 5 років, але й позбувається. І будь-яке його намагання сісти за кермо карається тими самими гратами. Отож, я вважаю, що виключно таким шляхом ми можемо щось виправити. Знаєте, я колись був в Казахстані в Астані, і мені розповідали історію, що автівки ганяли чуть ли, майже кожну хвилину, не годину, хвилину. І щоб це вирішити, стали давати там 8-15 років за угон. 8-15 років. Я казав, і що допомогло? За 2 роки автівку можна було залишити на вулиці, її ніхто не чіпав. Тому що люди розуміли, взяв автівку і 8 років дійсно за гратами. Не розуміють у нас іншого. Що робити? То все ж таки... Покарання. Виключно через покарання. А також через свідоме підвищення культури, саме через те, що ви повинні розуміти, що може з вами статися, якщо ви будете порушувати. Розумієте, коли ви сідаєте за кермо автомобіля, то ви повинні розуміти, ви несете повищений ризик для людей навколо вас. Але ви погодились на це. І саме тому ви будете відповідати по максимуму. Якщо ви не виконуєте правила, то про що можемо спілкуватися? Це правило виписане кров'ю. І це треба теж розуміти. Кров'ю як людей, які загинули. І казати про те, що вона молода дівчина, це зруйнує її життя, а 5 людей, які життя вона вже зруйнувала. А сім'ї, в яких вже люди не знають, як жити далі. Що казати про це? Як про це розказати? Що? Треба ще раз розуміти, кожен з нас повинен ставити себе на це місце. І розуміти, що би ми хотіли, якщо б нас це торкнулося. Казати про те, що ми повинні бути гуманними. Так, я погоджуюсь, повинні. Але хіба може людина приймати чи вживати наркотики? Чи може вона порушувати так правила? Чи може вона ігнорувати взагалі ПДД? Ні. Саме тому я вважаю, що виключно через покарання такі люди будуть розуміти, що вони накоїли. Але от у мене ще питання такі, знаєте, з цієї теми. Чому тоді нашим громадянам дозволяють прикриватися якимось хворобами, якимось історіями з беком? Так от з'явилася в одному з видань інформація про те, що знайомий родини Зайцевих розповів про те, що у 2007 році збирали по частинам. Так, що вона дуже постраждала у ДТП, і вона сидить на знеболювальних вже з 10 років. А Толстошеєв так само прикривався тим, що у нього стався неочікуваний напад епілепсії, про який він не знав. А як ми знаємо, що людям хворим на епілепсію за кермо сідати не можна. Коли все ж таки ось ці ширми почнуть розвіюватися, хто це має робити? Судді? Так, поки судді. Але те, що у нас зараз відбувається з судами, це інше. Я дивлюсь на ще одне. Знаєте, я бачу, як наші співгромадяни керують автівками за кордоном. З 94-го року я мандрую по всьому світу. Я був майже всюди і бачив наших українців, я бачив, котрі керують автівками, виконуючи всі правила, взагалі, повертаючи, виключно там, де це дозволено, не переїжджають на червоне світло, бо вони розуміють, і який штраф буде, і що це може позбавити їх можливості приїжджати до тої країни. Так було до безвізу. Що стимулює? Страх, жах перед відповідальністю. Коли такий же страх з'явиться в Україні за те, що ти можеш скоїти, тільки тоді щось з'явиться. Для того треба так змінювати суди, змінювати підхід до виконання правил. І головне, кожен повинен починати з себе. Я коли сідаю в авто, незалежно, це моє авто чи це таксі, я пристягую свій ремень безпеки. Коли мене запитують, навіщо це ти робиш, ти ж в місті, все остальне, ти ж можеш не робити це, я роблю це не для кого, я роблю це для себе. Коли люди почнуть розуміти це, коли вони будуть виконувати ці правила, ми можемо казати про те, що щось змінилось. Починати треба з маленького, потім піде великі якісь кроки, і потім щось зміниться, але починати потрібно вже сьогодні. І кожен повинен розуміти, що сьогодні ти сів за кермо п'яний чи в стані якомусь неадекватному, а потім ти стає вбивцею.
а потім ти сідаєш за грати, а потім твоє життя вже не таке, як було до. Це треба розуміти. Їм повинні про це казати. Її близькі, їх батько та мати, в школі, де завгодно. Але це культура. І, вибачте, якщо її немає, і культури водіння, і культури спілкування, і культури досвіду, то ми нічого не можемо зробити. Треба колись починати. Ми, звичайно, будемо слідкувати разом із нашими глядачами за перебігом цієї справи Харківського ДТП. Поки що впродовж 2 місяців без права внесення застави Олена Зайцева, водійка Лексусу, яка протаранила людей на пішохідному переході і внаслідок чого загинуло 5 людей, перебуватиме як саме за ґратами у СІЗО. Водій другої автівки, він наразі у лікарні, але вже співпрацює з слідством. Ми наразі переходимо до іншої теми. Нагадую, що у гостях у нас позафракційний народний депутат Борислав Береза. І от поговоримо ми якраз про те, яким був попередній пленарний тиждень. Чимало було голосувань і цікавих голосувань. Хочеться почути вашу думку. Ну, по-перше, народні депутати в четвер проголосували медичну реформу. 240 голосів знайшлося за те, щоб ухвалити її у другому читанні. От питання таке до вас. Як голосували ви? І дуже цікаво, як ви ставитесь до тих 3 істотних правок, які внесли народні депутати, які, перекреслили чимало того, що було заплановано у цьому законопроекті до того, як над ним попрацювали депутати. Це виключені положення про визнання лікування за міжнародними медичними протоколами, виключена можливість фінансування первинної ланки медицини через механізм субвенцій і виключене поняття спільної оплати держави і пацієнта за медичні послуги. Усе це передбачав законопроект до правок народних депутатів. Як ви голосували за медичну реформу і чи не знівелюють ці поправки тепер саму суть реформи? По-перше, я вважаю, що медична реформа в Україні повинна пройти. Не імітація, а саме реформа. Більше того, я вважаю, що виключно страхова медицина може змінити щось в Україні. В Україні немає такої дійсно безоплатної медицини, як ми про це кажемо. В законі вона є. Але кожен з нас, коли приходить до лікарні, він купує щось, якісь ліки, він за щось платить. Ми всі знаємо це. Ми можемо не визнавати, але так і є. І саме тому я вважаю, що виключно страхова медицина повинна змінити ситуацію. Але, дивлячись на цей закон, за який, хочу вам ще раз сказати, ще невідомо, за що проголосували. Тому що вперше я бачив, коли всі відхилені правки потім одним голосуванням повернули. І зараз я коли запитую своїх колег, а ви знаєте, за що ви голосували? Вони кажуть, ну так, за медичну реформу. Я говорю, які правки війшли, які відхилені? Ніхто не знає, вже не знають. А ви голосували? Тому я ще раз, я не підтримав її. Я утримався чому? Я хочу сказати, я не проти реформи, але я проти такої реформи. Тому я вважаю, що якщо хто хоче взяти відповідальність на себе за імітацію, це їх справа. Але за 2 тижні до цього я почав спілкуватися з експертами, і не тільки в Україні. Більше того, я почав спілкуватися з експертами, які працюють в медицині. І вони пояснили мені, що втратять українці. Більше того, я хочу сказати, що дуже велика кількість українців, які дійсно отримували безкоштовну медицину, наприклад, звертаючись в травмпункти чи щось, будуть звертатися з тим, що вони повинні зараз платити. А де їм знайти ці гроші? І мене хвилює це питання. Гаразд, в Києві ми майже це не відчуємо. Ну це так є. А якщо ми кажемо про якийсь... Сільську медицину. Якщо ми кажемо про якусь там Полтавську область, Пірятинський район, село Горбінці, чи якщо ми кажемо про Кагарлик, чи ще десь, ви розумієте, що люди там це відчують на себе вже завтра. А хто отримує преференції? Хто профіт отримає? Могильщики? Хто? Я не розумію. Більше того, а до кого звертатися люди? Я спілкувався за міністра, вони кажуть, ми все це вирішимо підзаконними актами. Шановні, ви пропонуєте імітацію реформи, але без рішень. Ви це вирішите потім. А зараз хто буде це вирішувати? Це по-перше. По-друге, я розумію, що дуже велика кількість послуг, які дійсно надавалися державою, зараз надаватися вже не будуть. Але в Конституції прописана дійсно безплатна медицина. Я хочу зрозуміти, чи ми порушуємо Конституцію, чи ми робимо це як завжди, що одне можна порушувати, одне ні,
А що можна, а що не можна? Треба змінювати Конституцію тоді. Бо в нас там записано про це. Знаєте, стільки разів, скільки порушують закони для того, щоб прийняти нові, зараз в Верховній Раді, і регламент порушують, і інше, і кнопка «Давить», ви ж бачите це, що в мене велике запитання, а хто ж буде виконувати ці закони і на що вони налаштовані? Тому я не підтримав цей законопроект. Більше того, я хочу сказати, я хочу подивитися в очі тим людям, які голосували за цей законопроект виключно з корпоративної етики фракцій чи партійної групи, коли вони у наступному році поїдуть до себе на округа. Я хочу подивитися. Ще раз кажу, в Києві, наприклад, на Троєщині, де я працюю, це майже не відчують люди. Відчують, але так, невеличкі. Як буде там? Добре, тоді скажіть, будь ласка, кому було вигідно викреслити норму про співоплату з медичної реформи? Навіщо тоді це зробили? Адже це була б нормальна практика, вочевидь, коли люди розуміють, що частково вони можуть розраховувати на фінансування держави, ну а частково платити з власного гаманця. Навіщо тоді було прибирати цю норму з реформи? А запитайте мені, чому не ввели страхову медицину взагалі? А скажіть, чому не пускають в Україну? Теж мені дуже велике питання. А ще одне запитання, чому в Україну не пускають іноземні компанії, які дійсно можуть давати такі послуги. Більше того, чому українські компанії не можуть на 100% покривати? Всі ми хоч раз зверталися до страхових компаній. І знаємо, що виплати – це велика проблема. Немає грошей. А западні компанії можуть, але їх не пускають в Україну. В мене запитання, чому? Мабуть, тому, що комусь дуже хочеться контролювати цей ринок. Добре. Ще одне важливе голосування, яке пройшли у четвер народні депутати – доля депутатської недоторканності. Ще одна маніпуляція. І ще одна дуже цікава тема. Два законопроекти, один президентський, один на авторства 158 народних депутатів. Верховна Рада передала їх у Конституційний суд для того, щоб саме ця інстанція дослідила їх на предмет конституційності, відповідності головному закону України. Власне, президентський законопроект пропонує скасувати депутатську недоторканність з 2020 року, тобто для депутатів наступного скликання. Ну а от депутатський пропонує скасувати її негайно. Обидва законопроекти на розгляді у Конституційному суді. Пане Бориславе, ваша позиція щодо обох документів і їхньої подальшої долі? Адже ми розуміємо, що депутатська недоторканність – це таке поняття, яке все ж таки для нас поки що віддалене. Хочу, щоб всі зрозуміли. Це було дуже цікаве маніпулювання. А в чому воно виражалося? Поясняю. Якщо ми побачимо, за що голосували? Не за зняття депутатської недоторканності, не за законопроект, а за направлення цих законопроєктів в Конституційний суд. Да за це могло проголосувати 400 депутатів, якщо б вони були в сесійній залі. Але їх не було. Було 320, 330. І кожен потім виходив і казав, ви бачите, я підтримую це. Шановні, треба ж казати відверто. Ви підтримуєте направлення законопроекту до Конституційного суду, а не зняття депутатської недоторканності. Більше того, зняття депутатської недоторканності не потрібно ні тим, хто за, ні тим, хто проти. Я хочу пояснити, чому. Вони всі розуміють, що потім цей законопроект піде до Венеціанської комісії, комісії з демократії та права. А Венеціанка вже казала в 2015 році, що в тому становищі, в якому Україна знаходиться правоохоронна система та судова система, зняття депутатської недоторканності неможливо в країні, бо це не зверне її до авторитаризму та додає ще тиск на парламент, який хоче отримати виконавча влада. Саме тому Венеціанська комісія рекомендує, що треба боротися з корупцією, треба притягати депутатів до відповідальності, але зняття депутатської недоторканності вона не рекомендує і не допускає. Ще одне. Скажіть, будь ласка, а чому ж всі ці депутати, які так ретельно розробляли цей законопроект, його подавали, не запропонували більш швидке та просте рішення? Зміни в регламенті, які дають дозвіл без регламентному комітету, без 10 діб, взагалі швидко знімати депутатську недоторканність в залі і притягати тут же до відповідальності.
Чи не цього хоче суспільство? Суспільство хоче не зняття депутатської недоторканності, а притягання корупціонерів та злочинців до відповідальності. Так чому ж ми не даємо їх цю можливість? І для цього не треба не 300 голосів, а 226. Це проще. Це взагалі спрощує ситуацію. Але про це ніхто не хоче казати. Більше того, саме Венеціанська комісія каже нам про те, що боротьба з корупцією повинна бути ефективною. Саме тому вони рекомендують змінювати це. А в нас мовчок. Я казав, кажу і буду казати, не треба маніпулювати. Треба змінити регламент і дати людям те, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб швидко притягали до відповідальності? Будь ласка. І не треба згода. Є таке, є підозра. Проголосувала Верховна Рада. Ви бачили, скільки разів Верховна Рада голосувала. Це дійсно було. І після цього запитань немає. Ви готові зняти з себе депутатську недоторканність? Розумієте, я готовий зняти депутатську недоторканність, розуміючи, що після того зі мною може статися все ж завгодно. В мене є дуже велика кількість ворогів майже в парламенті, ворогів, яким я заважав незаконно забудовувати Троєщину, ворогів, яким я заважав і заважаю розробляти незаконний гральний бізнес, ворогів, яким я заважав в корупції. Ви розумієте, скільки людей будуть мотивовані завтра розібратися зі мною? І я це розумію. Більше того, саме Венеціанка каже, що завтра, після того, як буде зняття депутатської недоторканності, після того майже на всіх, хто буде проти якихось процесів, з'являться карні справи. І це не жахає нікого. Всі це розуміють, що так і буде. Так було в Росії, так було в будь-якій країні. Ще одне, останнє. Я хочу сказати, а в якій країні є зняття, в якій країні депутатів немає депутатської недоторканності? Такі країни в Європі тільки дві. Ви знаєте, які це? Кажіть, ви ж знаєте. Росія та Білорусь. Скажіть, будь ласка, Пострадянські. ні, виключно Росія та Білорусь. Більше не треба. Так, а ще у пана Кім Чен Іна в Південної Кореї теж такої немає, як недоторканність. Яким шляхом ми йдемо? Є притягання до відповідальності. Про це треба казати, а не замилювати очі людям і розповідати їм балачки про те, що зараз суд роздивиться, там. Це буде тяганина. І кожен рік ми будемо бачити, як це питання педалюють одні, щоб отримати дивіденди, і відповідають інші, щоб залишити недоторканність. Недоторканність залишиться і так, і так. Це рекомендація Європейської поважної інституції. А от пришвидшити відповідальність і допомогти боротьбі з корупцією може в парламенті вже завтра. Але попри те, що ви маєте ворогів, ви позбавлення депутатського імунітету не боїтеся. Я знаю, що буде далі. Я знаю 100%, що буде Тобто далі. ви хочете сказати, що вас будуть переслідувати? 100%. Я можу бути впевнений на 200%. Більше того, я хочу сказати, що мої вороги мають гроші, і вони не будуть жаліти їх, щоб розібратися зі мною. Знаєте, ми на цьому тижні відкривали сквер «Доброволець» на Троєщині. Це сквер на вулиці Лісковській. Там в 2014 році намагалися зробити незаконну забудівлю. Ми не дали. Нам приїжджали, погрожували, пропонували гроші, але там не з'явилась жодна будівля. Більше того, там є сквер. І люди колись сказали мені, я це запам'ятав, ну ти ж не все життя будеш депутатом. Ми тобі це нагадаємо. Я це пам'ятаю. Так от, таких погроз в моєму житті було і не 100, і не 200. Значно більше за останні 3 роки. І я вірю, що ці люди все це пам'ятають. Коли я при владі, так, це для них, це їх дратує, я їм заважаю. І вони будуть намагатися позбутися мене. Це я розумію. І такі, як я, в парламенті немало. Дочекаємося висновків Конституційного суду щодо цих 2 законопроєктів. От за які рішення народні депутати не віддали голосів, це жоден із 3 законопроєктів про вибори до Верховної Ради можна вважати відхиленими, такими, що провалилися. Депутати не проголосували. Власне, наразі і опозиція біля парламенту вимагає скасувати так звану систему Януковича, за якою половина Ради обирається за партійними списками, а інша за мажоритарними округами. Так от, скажіть, будь ласка, чи реально взагалі колись проголосувати зміни до
виборчого законодавства, оскільки коаліція сама по собі значною мірою складається з мажоритарників. До прикладу, реальні її партнери коаліції, так, хто можуть стати пліч-опліч у цьому процесі, це «Відродження» і «Воля народу», обидві складаються ці депутатські групи виключно з мажоритарників. Якщо у нас у парламенті купа мажоритарників, то хто ж тоді буде голосувати за такі зміни? У нас в парламенті не купа мажоритарників, а в рівних пропорціях і мажоритарники, і ті, хто прийшов по спискам. Більше того, я саме мажоритарник, але я за те, щоб позбутися мажоритарної системи. Я поясню чому. Передивляючись вибори в Чернігові та інших регіонах України, я побачив, що зараз купка голосів і взагалі корумпування виборців – це найрозповсюдженіша технологія. Саме тому я вважаю, що в 2019 році, коли почнуться вибори, ми побачимо такі технології, коли будуть скупувати майже все, що завгодно, аби вибратися в парламент. І я розумію, хто прийде. Саме тому я, незважаючи на те, що я мажоритарник, хочу, щоб мажоритарка пішла в минуле. І розумію, що на наступних виборах переможе не найкращий, хто буде пропонувати змінити суспільство, буде пропонувати ідеологію. Ні. А той, хто зможе купити максимум голосів у збіднівшого українця. Я розумію, що це несе дуже великі ризики. Більше того, ми бачимо, що в парламент приходять люди, які хочуть використовувати вплив в політиці не для яких там державних рішень, а для захисту свого бізнесу чи для рішення яких своїх питань. І тому вони туди йдуть. Якщо мажоритарка залишиться і не з'являться відкриті списки, в Україні нічого не зміниться. Яка буде користь від відкритих списків? От безпосередньо. По-перше, люди будуть бачити, хто йде. Це раз. По-друге, вони будуть розуміти, хто пройшов, хто не пройшов. Вони розуміють, хто йде від них. Це ж відкрите. Фактично, це позбавляє можливості партії брати собі таких, знаєте, фінансистів, чорних конячок, які йдуть, кажуть, так, ну скільки там, 5, 10, 12, 15 мільйонів, але ми всі заходимо і йдемо по спискам. Ну, не в першій десятці, а там в 20-ці, 30-ці. Це дає можливість позбавити списки мотлуху, історичного мотлуху. І це є можливість брати рейтингові нові обличчя, які зможуть попасти в парламент. Я хочу зазначити, що станом на зараз жовтень був найгіршим за показником відвідуваності народних депутатів за 2017 рік. В середньому реєструвалося 318 народних депутатів, при тому, що до цього найгіршим результатом це був лютий місяць, 326 нардепів. От майже на 10 нардепів менше було у жовтні. Але не плутайте, зареєстровані та присутні. І тих, хто голосували, звичайно. Ні, тому що, наприклад, в п'ятницю 300-320 голосів, 300-320 карток в залі є. Ну, ми знаємо, яка відвідуваність у п'ятницю. Але 320 карток є завжди. Про що це каже? Що є картбої, які вставляють ці картки. Вони реєструються люди, але їх взагалі не те, що інколи в місті немає. Їх в країні інколи немає. Про що це каже? Відвідуваність в них є, бо за них хтось вставляє. В мене є відчуття того, що коли порушуються закони в самому парламенті, то тоді їх не виконують і в Україні. Громадяни дивляться те, як парламентарі не ходять на роботу, як вони кнопкодавлять, як вони порушують ті закони і не розуміють, чому саме громадяни України повинні тоді виконувати ці закони. Саме тому я вважаю, що тільки персональне голосування, тільки робота собі на комітеті, на окрузі, в парламенті може дійсно щось змінити. В іншому разі ми і далі будемо бачити той бардак, який ми зараз бачимо у Верховній Раді. Я хочу вас запитати, як представника української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, з якими ви повернулися в Україну враженнями після цих відвідин, оскільки ми можемо згадати заяву чеського президента Мілоша Замана, який заявив про те, що фактично можна справу Криму закривати, можна відбутися Росії виключно компенсацією. Були баталії через мовний компонент у законі про освіту. З якими
можливо, здобутками ви повернулися в Україну? І яка подальша роль російської делегації у цих процесах? Ну, дуже коротко я скажу про те, що, по-перше, коли Мілош Земан це сказав, то майже миттєво відреагував прем'єр-міністр Чехії, який сказав, що Земан не мав права таке казати, в нього не було політичного мандату. Це по-перше. По-друге, його позиція відрізняється від позиції уряду Чехії. Зараз від нього намагаються чешські депутати отримати вибачення перед Україною. Як знаємо, і в Чехії йде дуже велика кампанія про це. І згідно мовного закону я можу сказати, що всі керівники груп, політичних груп, які виступали, та доповідач з Естонії казали одне і те ж. Ми не можемо приймати цю резолюцію, бо вона є незаконною, а політичною. Саме тому, що немає висновків з Венеціанської комісії. А ПАРЕ не може приймати такого рішення, бо в нього немає компетенції. Однак, лобісти цього питання, саме, скажу, відверто треба казати, це румуни, угорці, це проросійські налаштовані депутати, це ті, хто підтримували саме так званий російський пояс. Вони підтримали це рішення. І, можу сказати, вони підтримали резолюцію, яка досі не має взагалі жодного якогось можливості втиску на Україну, поки щось не скаже Венеційська комісія. Тому казати про щось інше неможливо. Позафракційний народний депутат України Борислав Береза був гостем цієї студії. Пане Бориславе, я дякую вам за розмову. Пане Аліна, дякую за запрошення. Ну, а зараз ми перериваємося на коротку перерву. Надалі в ефірі телеканалу АТР «Заман». Новини, дочекайтеся. Ми побачимося вже зовсім скоро. Усі актуальні теми в Україні та світі будемо обговорювати тут. До зустрічі.